Ну що ж, ми повернулися до вас і раді вам повідомити, що ми вже готові давати відповідь на запитання, про яке ми вам говорили від самого ранку ще о 7:00, тому що у нас вже поряд гостя. Так, гостя до нас завітала Наталія Паченко, начальниця гендерного ресурсного центру, обласний молодіжний центр. Будемо говорити про гендер-толк, так, про гендерну рівність. Так, публічну дискусію, так, що дуже важливо зараз в наш час. Актуально, так. Так, гендерна нерівність, вона завжди з нею боролася, так, і от ми дійшли. І останнім часом це взагалі дуже актуально, і останнім часом раніше слово «гендер» і взагалі гендерна політика пов'язувалася з рівними можливостями чоловіків та жінок. Зараз це взагалі питання протидії дискримінації будь-яким гендерно вразливим групам населення. Але так, будемо мати публічну дискусію з усіма бажаючими, з експертами своїх думок. Так, хто буде виступати на цій дискусії, хто буде… Спікерами. Спікерами будуть спікерками, будуть експертки в своїй справі, кожна в своїй. Це буде Олена Стрельник, всім відома, це буде Надія Труш, журналістка, це буде Альона Гончаренко, директорка Полтавської платформи. І це буде Наталія Анатоліївна Шкоденко, як представник влади і як людина, яка теж розуміється в цих питаннях. Ми вже почали говорити про гендерну нерівність. Взагалі, які питання розглядаються? От які актуальні питання виносяться, коли взагалі починається розмова? Взагалі, ну, якщо говорити про завтрашню дискусію, це будуть больові точки реалізації гендерної політики саме в нашому регіоні. Тому що кожен регіон, в принципі, має свої особливості, але, в принципі, вони загальні. Це і дотримання рівних прав і можливостей жінок та чоловіків. Це право жінки на роботу порівняно з чоловіками. Це сексистські висловлювання і також реклами, можливо. От це наскільки реалізується право жінки в трудовій діяльності і взагалі в органах державної влади такого типу. Якщо ми беремо, от ви сказали, от саме за Полтаву, так будете розглядати по місту, чи багато, чи взагалі цієї нерівності саме в Полтаві гендерної? Ну, трошки є. Трошки є? Не настільки, як можна от вважати. Ну, я ж, наприклад, очолюю відділ, да, і, але і в певних сферах все рівно воно лишилося. Якщо говорити про, от, наприклад, про освіту, то дуже, дуже мало в яких вищих навчальних закладах викладаються взагалі які-небудь курси з гендерною тематикою. Ну, тобто, вони є. Сексистські висловлювання, вони теж є. Є у нас такі політики і люди, ну, які мають певну владу, які мають вплив своїми висловлюваннями і публічно дозволяють собі висловлюватись певним чином не досить гарно про жінок. Ви моніторили, я так думаю, або неодноразово чула, щодо, от ми пообіцяли, розкажемо про гендерну нерівність в ЗМІ. Саме от як журналісти зараз, от на часі, от саме сьогодні, вони себе поводять по відношенню до цього питання? Ні, ну трішечки легше сьогодні. Все-таки все розвивається, все. Минулого року була ситуація, коли журналісти брали в мене інтерв'ю і запитували, ви феміністка, ну, а значить ви не любите чоловіків. І це було відкрито. Тобто, на сьогодні такого, ну, я такого сильно не помічаю в своїй діяльності і в моніторингу. Але я думаю, що все рівно певним чином десь воно проскакує. Але з цим борються, ЗМІ навчають. Наскільки я знаю, що ЗМІ навчаються побільше остальних от, толерантності і правильній гендерній мові, я б навіть так сказала. Тобто рухаємося вперед і тільки. Ну так. Якщо виникають взагалі от такі ситуації, гендерна нерівність, що потрібно робити, про що, де говорити про це, з ким говорити, як виносити ці питання? Так, наприклад, вас не беруть на роботу, бо ви молода і незабаром вийдете заміж і підете в декрет. Так, незабаром буде дитина, навіщо нам потрібно? Це так, найпопулярніше. Найпопулярніше – звертатись до юриста, і вас не мають права не взяти на роботу. Але ж тут виникає трошки інше питання, більш життєве. Ви доб'єтеся того, що вас візьмуть на роботу, і будете боротися з цим весь час, поки ви там будете перебувати, бо вам не забудуть того, яким чином ви туди прийшли. Тому от для того і створюються такі заходи, як гендер-толк, тому що треба змінювати свідомість людей зсередини, а не лише просто добиватися визнання своїх прав. Просто добиватися визнання своїх прав – це
є причина спровокувати зіпсовані нерви і не досягти, можливо, потрібного результату, а якщо це була робота, про яку ви мріяли, то собі ще й зіпсувати, якби, мрію. Ви, як начальниця гендерного центру, взагалі, згадайте, можливо, приклади якісь, які були, можливо, з людьми нещодавно, якщо можна, звичайно, про них говорити. От щось до вас звернулося, так? От щось таке сталося надзвичайне, от що прям не налазить. Ой, на щастя, у мене більш така превентивна діяльність на попередження. Тобто ми створюємо, координуємо проєкти, які попереджують таке ставлення. І я більше працюю, от моя більше позиція в сфері протидії дискримінації. Я намагаюся створювати проєкти, які протидіють різним формам дискримінації взагалі щодо людей. Та ж сама жіноча самооборона – це проєкт гендерного спрямування, коли дівчаток навчають, ми створюємо проєкти, дівчаток навчають тому, чому вони просто так не можуть піти і десь навчитися. О, я такою діяльністю займаюся. Так, щоб до мене прямо зверталися, говорили, що їхні права порушено, то слава Богу, ні, але ви можете це робити. Ми вас прямуємо до фахівців. Скажіть, будь ласка, про жінок говоримо, але яким чином чоловіків дискримінують? Тому що це також є проблемою. Я знаю, що, ну, зокрема, ти ж чоловік, ти повинен, ти маєш, там, от ці всі речі присутні. Так, по-перше, рівне право на діяльність повинні мати і чоловіки, і жінки в однаковій мірі. Рівні зобов'язання також мають право мати і чоловіки, і жінки, відповідно до того, що вони можуть. Дуже класний приклад. От є така організація «Дружня нам невидимий батальйон», яка знімає творча команда жінок, Марія Берлінська відома, одна із режисерок, знімають гендерно чутливі фільми. От є «Невидимий батальйон», фільм про 6 жінок, які воювали в АТО, але числилися швачками, кухарками і, ну, як наслідок, не мали тих визнань і тієї допомоги держави, на яку вони заслуговували. Тобто учасниці бойових дій, наприклад, їм дати не могли. І от одна із снайперок сказала дуже класну річ, що я тут воюю, бо я це можу. І не повинні чоловіки йти на фронт повально тільки тому, що вони чоловіки, а жінки лишатись вдома, тому що вони жінки. Кожен повинен робити те, що він може, що він вміє, на що у нього є певний потенціал і функціонал. От я вважаю, що це найкращий вислів, який характеризує рівність прав чоловіків і жінок. Так само з випадками насильства. Якщо жінка ще прийде, скаржитися на те, що є випадок домашнього насильства, чоловік не прийде, бо це, ну, соромно, тебе жінка побила. А по-різному буває. Так, справді, по-різному буває. Зараз такі жінки, що... Ну, вони можуть за це. Вони пішли на курси самооборони. Да. І все. І бідні чоловіки також. Тому всі рівні. Боже, за що мені це? Ну, в кращому випадку сидиш, слухай. Взагалі, які ще, крім цього заходу, крім цієї дискусії, ви вже провели? І чи плануєте далі продовжувати от такі от уроки обізнаності? От такого плану, щоб дискусії, форуми, вони, ну, на моїй пам'яті відбуваються вперше. Раніше це могли бути якісь круглі столи, певного наради, якось. Так, щоб і публічно, це вперше. До того ж, він буде продовжуватися, буде... Наступного дня в середу буде феміністична кава у Полтаві. Це формат, який існує в інших містах. Відбуватися він буде в змісті, і там уже більш камерно, за чашкою кави, можна буде обговорити питання, які, можливо, на публічній дискусії не хотілося піднімати, які, можливо, формат дискусії, коли спікерки на сцені, а ти в залі, не так зручно було б обговорювати. Тому кому який формат зручніший? Ми почали говорити взагалі про проекти. Ви були сказали, що створюєте от саме такі проекти. Згадайте, можливо, останнє або яким пишаєтесь? От якийсь проект, такий, який ви створили, і та всі ми, мабуть, пишаємо. Звичайно, але ж, напевно, є такі улюблені.
Улюблених два. Один із них, от якраз сьогодні розпочинається 16 днів проти насильства. У нас в рамках цієї всеукраїнської акції діє своя обласна акція «Котики проти насильства». У нас є логоперсонаж. Логоперсонажі котики. Цього року їх троє. Uh-huh. І є продукція, яка заходить молоді, тобто наліпки, браслетики, які несуть собі певні меседжі, як повинно робити або як не повинно робити. І окремо пишаюсь, от перед тим у вас був сюжет про скіф, окремо пишаюсь і співпрацею з Сергієм, да, двохрічний. І ми разом цієї осені провели Леді Вікенд, виїзну таку тренінгову насичену програму. От ми пишаємося дуже. Чули, про неї розповідали, так, ну, є чим пишатися. Ну так, звичайно. Дякую. Дискусія буде відкритою, можете зараз з нашим глядачам, от всі, хто захоче долучитися, матиме змогу до вас прийти, кажіть, де, коли і о котрій. Отже, запрошуємо вас завтра, 26 листопада. До обласного центру зайнятості на Сінній. З 11 до 13.00 буде відбуватися ця дискусія. Можете заглянути, щоб трошки зорієнтуватися на нашу сторіночку в Фейсбуці «Обласний молодіжний центр Полтава». Там є подія «Гендертолк» і там навіть маршрут прокладено. От, можна в Google відразу вбити і дійти, куди вам потрібно. Так? Якщо у вас тим паче завтра вихідний, то проведіть його точно з користю. Дискусія буде тривати 2 дні, так? Буде і завтра, і післязавтра. І післязавтра, але післязавтра феміністична кава, вона, оскільки і захід більш камерний, ще раз повторюсь, вона буде о 17.30 в книгарні «Зміст». Так. Ми вам дякуємо, що ви до нас завітали, було цікаво з вами поспілкуватися, хоча б інколи, але потрібно говорити от на такі питання про гендерну нерівність. Так, Наталія Панченко була в нашій студії. Дякую.